Має ось такий цей, який масштабний, найбільше збурив суспільство. І як пише народний депутат Олексій Гончаренко у своїх телеграм, на своєму телеграм-каналі, разом з Валерієм Залужним можуть звільнити ще й інших людей, його заступників. Це йдеться про трьох воєначальників генерала Євгена Майсюка, який до призначення заступником головнокомандувача командував десантно-штурмовими військами, генерала Миколу Балана, він до січня 22-го року очолював Національну гвардію України, і ще генерала Михайла Забродського, який свого часу так само командував десантно-штурмовими військами до того, як їх очолював Майсюк. Ну і так само він ще очолював антитерористичну операцію.